рамках шоу «Мир чи війна» ми продовжуємо обговорювати тему, сьогоднішня тема НАТО, чому Україну не приймають і не кличуть до Альянсу, що має зробити Україна на шляху до реформ. І ми, власне, зупинилися на тому, пане Юрію заговорив про те, як, власне, українці ставляться до того, до вступу в НАТО, хочуть вони чи не хочуть, у нас є свіжі дані. Трохи менше половини українців підтримують вступ України в Альянс, натомість 28% вважають, що НАТО нам не потрібне. І традиційно більшість симпатиків Альянсу живуть на заході та в центрі країни, а схід та південь проти вступу НАТО. І головна думка, так, на якій ми перервалися, це те, як може Росія відреагувати на наш вступ. І давайте припустимо, що нам би на цьому саміті все ж таки дали ПДЧ як крок до вступу в НАТО. Що би, які би дії могли бути зі сторони Федерації, що б могло бути на сході нашої країни? От, ще дві коротких тези. Перша. От і моє звернення навіть до колег агітаторів за НАТО. От в той момент, коли президент, коли всі посадовці розказують, що давайте НАТО негайно, в цей момент один із очільників партії влади, фактично людина головна в парламенті за гуманітарну інформаційну політику, виступає з дикунськими заявами, які просто нівелюють всі цінності і стандарти, де йде заяви там до розстрілів, до насильства, до зневаги до демократії, де пряма звучить фраза: на жаль, ми демократична держава. І я чомусь від жодного, ні від президента, ні від партії влади «Слуг народу» не чув засудження цієї заяви. Я не чув ініціатив стосовно припинення його повноважень як голови профільного комітету. І, на жаль, от такі речі нас віддаляють не те, що від НАТО, нас віддаляють взагалі від розуміння цивілізованої країни як такої. І ще одне, стосовно от Росія і США. От остання новина, от зараз тільки що, так, я що зміг прочитати. Військову допомогу Білий пропонували. Дім призупинив військову допомогу Україні після зустрічі Байдена і Путіна. Тобто, я думаю, що це таке, знаєте, конкретна, дуже конкретна відповідь стосовно того, як Сполучені Штати, а відповідно і країни НАТО, більшість, я думаю, думають чи бачать перспективу України в НАТО. Те, на що ви посилаєте, це інформація, яка з'явилася. Сайт «Політико», якщо я не помиляюсь. Справді, 100 мільйонів, в тому числі і військовий пакет, в тому числі і літальна зброя. Маленький нюанс. Ця інформація, ті факти, які говоряться, вони були до зустрічі. Я, наскільки розумію, це питання, коли російські війська були дуже близько до українських кордонів, після чого були відведені. І тут якраз відповідь на те запитання про НАТО, що я б не хотів жодного разу більше не чути таких новин. Хотів би вірити в те, що якщо Україні потрібна допомога, вона прийде. І тут був, якщо можна повернути соціологію, просто так, дуже показово. Просимо шановні пані панове режисери, поверніть, будь ласка, соціологію, так. Зараз з'явиться. Зверніть увагу, скільки наших громадян, а це вже 2014 рік, скільки були проти НАТО і скільки було за. Переважна частина проти. І дивіться, який різкий рух був у 2015 році. Більшість вже українців було за НАТО. Знаєте чому? Тому що почалась російська агресія. Ну, ми не знаємо, наші, це ж без Криму і без Росії, і наші мудрі громадяни зрозуміли, що, на жаль, ми не така велика країна, як країна-агресор. І єдина наша можливість – це мати колективну безпеку. І саме тому... дослідження, можна одне питання уточнюючи. Я закінчу, бо коли ми говоримо про те, що у нас НАТО – це там, чи нам доведеться, не хочу уявляти, від чогось від своїх територій відмовлятися чи ні. Ні, це один із найефективніших шляхів повернути до нас наші території під контроль України, які є українськими територіями. Ярослав, не країна-агресія, українці. А найбільшим агітатором за НАТО є Володимир Путін. Ви сказали, ви звертаєтесь до агітаторів. Можна, Ярославу, поставлю запитання? Нема більшого агітатора за НАТО в Україні, ніж Володимир Путін. Уточнення. От ви ж вважаєте, як і я, що Крим – це Україна. Так. Що Донецьк, Луганськ і інші населені пункти за лінією розмежування – це теж Україна. От в цьому опитуванні врахована думка цих людей?
Юрій, чи є у них можливість сьогодні проголосувати на референдумі за НАТО? Путін забрав чи як ми зробимо так, щоб їхня Путін позиція кожного громадянина України Путін була забрав, врахована під час рішення держави? Путін забрав в них можливість висловити свою думку. Що на соціологічних опитуваннях? Що на референдумі? А я вам відповідаю. Я знаю, що ви робили 5 років, фактично знищуючи будь-яку перспективу України. Завжди сповідую культуру парламентаризму, тримаю руку вже не перше сьогодні. Дякуємо вам за те, що ви відповіли. Почали ми з питання парламентського культури парламентаризму. Хочу засвідчити той факт, що дійсно були висловлені багатьма колегами засудження даного факту. Сам пан Патарав, як очільник комітету, одразу після інциденту, до речі, я впевнена, колега, ви не підтримуєте ті прояви насильства, які відбувалися на трибуні, трьох хвилин блокування. Звісно, це не є прикладом світової політики і адекватного рівня культури. Це по-перше. Ні, тобто ми в фракції партії. Ви давайте висловлювання були. Давайте повернемось до НАТО. Ми зараз бачимо, нас глядачі навіть зараз не розуміють, що я продовжу. Ми зараз бачимо дані соціологічної групи «Рейтинг». Вони були здійснені в березні місяці поточного року. Зараз у нас вже станом на сьогодні, на червень місяць вже трошки посунувся цей зелений коридор до цифри 53%. Зелений коридор. Я пропоную колегам повернутися і зробити історичну ретроспективу. 1954 рік. Вгадайте, яка країна подала заявку на членство в НАТО? Це була модернова Російська Федерація. І їй відмовили. Тому що тоді колективна спільнота, потужна, яка була створена для того, щоб просувати мир на субконтиненті Європи, долучивши американських партнерів, а не тільки, відмовила, тому що подумала, що це може бути спекуляцією. Додам, сьогоднішнє рішення РНБО, яке закінчилося нещодавно за прекрасною традицією в п'ятницю, було прийнято рішення стосовно нових механізмів, стандартизації, уніфікації управління. Ви багато показували телеглядачам вашим вертольотів, військових зброї. Навіщо це? Тому що ця зброя повинна бути взаємосумісною. А давайте запитаємо, що ж Україна може дати НАТО? Не тільки, що НАТО може дати українцям. А Україна може дати НАТО вже сьогодні найбільш треновану і практично воюючу 8-й рік армію на Абсолютно. Європейському субконтиненті. Жодна армія Абсолютно. З 30 країн не має такої підготованих хлопців і дівчат. А що ж там тоді ще треба реформувати? Скажіть, зауважу, ми повертаємо до національної стратегії. Мій колега зазначив про права людини. Дуже вам дякую, тому що це не тільки мілітаристська політика. В центрі статуту НАТО стоять центристська політика про людину, про її права. Тому ми з вами говоримо також і про економіку, і про політику. Останнім зазначу, що хочу висловити свою величезну подяку першочергово парламентарям, які нещодавно відвідали Туреччину, це делегати Пар'є, і говорили з міністром закордонних справ, щоб це комуніке історичне було правильно прописано для нас, тому що за нашу внутрішню інформацію там абсолютно сказав, інші слова вигризали. І так, хочу подякувати всім фракціям, які приймали активну участь на парламентському вимірі НАТО і здобули разом з нами статус партнера розширених можливостей. Дійсно, НАТО, не погоджуся, колего, у вас заберуть одразу Крим і частину території Сходу. Навпаки, ми зможемо відвоювати. Але знову історична ретроспектива. Тоді не йшлося про те, що НАТО посунеться дуже далеко на Схід. І ми говоримо про дві найпотужніші ядерні держави. Я особисто дуже розчарована рішенням української влади 90-х років про те, що ми, як кажуть наші іноземні партнери, gave up on this weapon. Зрозуміло, ми дякую. Це віддали. Пане Борисе, от у мене одне просте запитання. Я хочу зрозуміти, як так може бути, коли нам кажуть про те, що потрібно реформувати. У нас є програма, яка виконується щороку, як нам сказали, пан Жовко це підтвердив. Але ж, ну, давайте поглянемо трішки далі. Не будемо звертати увагу лише на Україну. Службу безпеки треба реформувати, викорінити потрібно корупцію, реформувати там систему оборони і так далі, тому подібне. І є 30 країн НАТО, наприклад, там Албанія, наприклад, там Північна Македонія, наприклад, там Туреччина, про права людини тут, до речі, згадували. Все окей в Туреччині з правами людини, не звертають на це уваги. В Північній Македонії все окей з корупцією. В індексі сприйняття корупції вона практично на такому місці, як і Україна. На 111-му. Да, пані Мезенцева сказала, хто може похизуватися серед тих країн НАТО такою армією, як у нас? Ну, Сполучені Штати Америки, безсумнівно, там ще є інші країни. Але у нас практика фактично. То, ну,
Наскільки це справедливо? Наприклад, брати Північну Македонію, брати Чорногорію. Я проти цих країн нічого не маю. Але, ну, де справедливість тут? А на самом деле о справедливости речи не идет. То есть, несмотря на то, что НАТО – это военно-политический альянс, решение по принятию Украины чисто политическое. Я напомню, есть страны, которые вообще без всяких ПДЧ, ну, по процедуре ad-hoc, да, по быстрой процедуре принимались в НАТО. Все, никакие ПДЧ, ни на какую коррупцию не обращали внимания. Шестое расширение НАТО. Албания, Черногория. В Албании что, коррупцию побороли, что ли? Она, по-моему, даже ниже нас находится в этом индексе. Поэтому решение о принятии Украины чисто политическое. Это раз. Второй момент. Чем больше расширяется НАТО, тем сложнее туда попасть. Потому что два основных условия принятия в НАТО – это страна должна находиться в Европе. И второе – все члены страны НАТО должны проголосовать. Греция долгое время блокировала принятие Северной Македонии, просто потому что она называла, ну, спорное название было, Македония. Да. Поменяли название, все, условия сняли, приняли. Поэтому вот эти все истории, там, ПДЧ, хотя мы можем, в принципе, вот Турция – это наш вариант. Турция упорно выполняла все пункты, которые были прописаны. Еще и не будучи членом НАТО, они меняли свою страну в лучшую сторону. Прекрасно. Дальше. Не могу не отметить историю, когда Байден впервые за всю историю американских президентов сказал, что да, Украину можно будет принять НАТО, если они поборят у себя там коррупцию. Прекрасное заявление, нужно отметить. Он не сказал, что главным условием является прекращение войны или возвращение аннексированной территории и так далее. Но вот то, с чего мы начали, критерии, что такое побороть коррупцию? У нас все антикоррупционные органы есть. Это что там, какое-то конкретное количество олигархов посадить? В принципе, сигналы нам шлют. То есть я, например, связываю санкции американского правительства против определенных наших условных олигархов с тем, что нам индикатируют, показывают, вот, посмотрите сюда, вот этот человек может быть и так далее. Ну, там за другое, но все равно. Поэтому, если бы нам сказали, вот, пожалуйста, есть индикаторы, есть маркеры, да, есть процент выполнения борьбы с коррупцией, мы бы сказали, окей, мы закатали рукава и начали это делать. Дякую. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи щира Америка, чи щирий Байден, коли каже, що це питання лише корупції, це питання не політичне, що війна на сході країни не впливає на це рішення, лише робіть реформи, і тоді ми вас приймемо. А знаєте, як це перевірити? Насправді дуже легко. Тому що є співробітництво США і формати цього співробітництва, яких не потрібна згода всіх інших країн-членів НАТО. Це безпекова угода пряма США або статус основного союзника США поза НАТО. І сьогодні в Україні, тому що, очевидно, це не США блокують нас. Там є країни, Угорщина, не дуже зрозуміла позиція Франції, Німеччини, в них великі інтереси з Росією, товарообіг і багато інших питань. Але це легко перевірити. Давайте це зробимо. Я кажу, що нам потрібно зараз не очікувати роки. Наш шлях до НАТО, про це нема мови, це в нашій Конституції, але це займе час. За цей час ми маємо отримати статус союзника США або прямою безпековою угодою, або через статус основного союзника США. Це має бути зроблено, і це може вирішити США власне, без інших країн, нікого нічого не питаючи, і це абсолютно в їхніх можливостях. Я ініціював відповідний проект звернення Верховної Ради України до Конгресу. До речі, хочу подякувати всім депутатам, присутнім тут, крім, звичайно, представників ОПЗЖ, які всі підписали фракції відповідне звернення. І це наш правильний шлях, тому що це, я думаю, взагалі єдине. Олексій, лише додам, до вашої думки. Дивіться, да, в 2019 році в Палату представників Конгресу США внесли законопроект, який передбачав надання Україні статусу головного військово-політичного союзника США. Треба, щоб від України йшов цей посил. І це, до речі, їде в липні місяці Зеленський в Вашингтон. Ми всі хочемо, я опозиція до Зеленського, це влада, але ми всі хочемо його успіху там, тому що це буде успіх України. І тому він має в Вашингтоні, я дуже цього хочу, вийти з Байденом, сказати, ось конкретна річ. Ось конкретна угода вже зараз. Що таке безпекова угода? Це військове співробітництво, це зброя і обладнання, це можливість присутності американських військових тут. А ви мені покажіть, будь ласка, хоча б одну країну в світі, де присутній американський військовий і на яку хтось зробив зовнішню агресію. Нам тут розповідають, бачите, це треба буде відмовитись від наших територій. Ні, це коли ми були нейтральними. І ніяке НАТО не йшли, то в нас забрали наші території, частину, і позбавили нас цих ілюзій, що зі Сходу наші такі друзі, які нас тільки люблять. Виявили, що вони можуть нам ножа в спину стромити. А покажіть мені, назвіть одну країну НАТО, на яку напали
на яку напали і анексували її територію. Такої немає, тому що всім зрозуміло, що це найпотужніший військово-політичний альянс в світі, а США – найпотужніша військова держава. Тож це є наш шлях. А Кіпр, в тому числі Греція, абсолютно непорівняні речі, тому що там цей конфлікт має в момент. В момент, коли вони набували цей статус, в них вже була ця тема. Я не скажу вам, на відміну від колеги, який каже, що вступити в НАТО – це відмовитись від Криму. Це неправда. Але і вступити в НАТО не означає за секунду Крим звільнити. Але це означає, що ніяких більше втрат в нас не буде. В нас буде дуже потужна підтримка. І саме головне, коли ми кажемо про ПДЧ, це ж непогано те, що нам треба робити ПДЧ. Абсолютно правильно каже Борис. Про те, що ПДЧ – це можливість для нас зробити свою країну кращою. ПДЧ – це не про того, якого кольору має бути шкарпетка у військових. ПДЧ – це про демократію, ПДЧ – це про боротьбу з корупцією, про верховенство права. Це всі ті речі, які потрібні кожному громадянину України. Не Байдену, а нам всім з вами. Дякую дуже. Пане Каплін, от уявімо, Україна завтра в НАТО. Скажіть, будь ласка. Я хотів би вначалі відреагувати на тезиси виступаючих. Ви знаєте, от вы даже себе не представляете, насколько устали люди, обычные простые люди, от той пурги, которую несут в течение нескольких поколений парламентаризма наши политики по поводу конкретного предмета НАТО и перспективы Украины в НАТО. Это настоящая пурга, по моему собственному мнению, и я, будучи депутатом предыдущих созывов, всегда в этом плане очень категорично высказывался. Почему? Это очень похоже на сказку перед сном. В нее уже никто не верит, из большинства людей, о перспективах, о возможностях, о внутренней мобилизации, истеблишмента политического нашей страны с целью изменений. Но очень хорошо засыпают. И самая удобная для власти тема – говорить одну универсальную вещь. Украина завтра будет НАТО, а мы делаем все для того, чтобы она была, а виноваты не мы. Первое. Во-первых, что объединяет сегодня элиты, там, пронатовские, натовские элиты, да, международные дипломатические, политические элиты и украинскую сторону? А им нечего друг другу сказать. Тем нечего сказать в части целесообразности принять решение о вступлении Украины в НАТО и заниматься продвижением этой темы. А этим нечего сказать с точки зрения готовности делать те реформы, которые необходимы. Это же стыдно и страшно, что страна, имеющая, занимающая 6-е место в мире по ресурсам, ключевым, а наиболее актуальным ресурсам, не может построить на сегодняшний день армию, которая бы демонстрировала четкую позицию, что сюда никто бы носом даже не ткнулся. А почему? Потому что по той простой причине, что никаких изменений, трансформаций глубоких не происходит. Вот вы очень правильно сказали одну очень такую фундаментальную вещь. А о какой коррупции идет речь? Уверяю вас, это не коррупция, связанная с ДЖГО-кадастре, там еще где-то. Речь идет, и я уверен, что президент Соединенных Штатов Америки имеет в виду коррупцию политическую, от которой появляется новое производное. Олигархия, неуважение и пренебрежение людьми, плательщиками налогов. И уверяю вас, пока мы сами не подготовимся внутри провести глубочайшие социальные реформы, экономические реформы, не победим политическую коррупцию, олигархию, которая контролирует все секторы без исключения в украинском парламенте и каждый угол в кабинете президента, мы никогда в жизни не получим даже намека на билет в семью НАТО, в семью тех стран, которые могут себя защищать и защищать друг друга. Поэтому на сегодняшний день, подсуммирую, на сегодняшний день мы имеем нулевую внутреннеполитическую перспективу стать членом НАТО и нулевую геополитическую перспективу стать членом НАТО. Поэтому выход только один. Это мобилизация всех политических, гуманитарных, социальных, любых других ресурсов с тем, чтобы быть готовым защищать себя и иметь суверенную и сильную экономику. Пане Олександре, а які у нас аргументи для НАТО? І зараз мова не лише про Сполучені Штати, які є прихильниками, а які аргументи для інших країн, які нас блокують, по суті, і не хочуть нашого вступу, що ми, власне, готові, наша країна все зробила, чи, ну, ми ж вимагаємо, наша влада, да, президент, зокрема, коли каже, дайте нам чіткі дати, коли так чи ні, чи отримаємо ми це ПДЧ чи ні. От з чим ми виходимо, з якими аргументами?
Знаєте, насправді президент Зеленський – це перший президент України, який так відкрито говорить про проблеми, які є зараз в комунікації з нашими міжнародними партнерами. Тому що це питання політичне. Я з цим погоджуюся. Приймати чи не приймати, ми повинні боротися з корупцією, ми повинні свою оборонну сферу дійсно приводити до справжніх стандартів НАТО, ми повинні підвищити соціальні стандарти. Я можу продовжувати це безкінечний процес. Тобто ми вперше зараз кажемо тільки про серйозні наміри, насправді вже і можливість вступу в НАТО за останні роки. Тому що те, що вже за останні роки суспільство, згідно тих соціологічних досліджень, змінило свою точку зору з цього приводу, ми бачимо збільшення щороку відсоткове співвідношення людей, які вважають, що це правильний шлях, це показує те, що дійсно ми повинні продовжувати однозначно це. От і з приводу країн, те, що ви кажете, корупція в усіх абсолютно державах, якщо історично взяти, Італія, давайте візьмемо, там взагалі прем'єр-міністри... Але вона країна засновниця. Вони, прем'єр-міністри, взагалі мали відношення до мафіозних кланів. І це не заважало абсолютно ніяк цій країні перебувати в складі НАТО. І про це треба теж відверто говорити. І президент Зеленський так і каже. І дуже добре, що в нас є позиція зараз президента Сполучених Штатів Америки Байдена, який чітко сказав, що те, що зараз у нас анексовані території, те, що у нас зараз відбувається збройний конфлікт, це не є ніякою підставою того, що Україна не може вступити в НАТО. Але після цього він сказав, моя відповідь – ні, тому що треба зробити це і це. Зараз ми однозначно будемо це все робити, але питання тут суто політичне, і ми повинні про це теж казати. І Зеленський – перший президент, який про це так відкрито говорить. Я, до речі, от ми тут соціологи різні дивимося, я хотів би запитати от у глядачів, які бачать наш ефір. І я хотів би запитати в людей, от, чи будуть вони відчувати себе більше в безпеці, якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО? Підніміть, будь ласка, можна... руки. Хто за провести... вступ України до НАТО? Чи будете ви відчувати себе у більшій безпеці? Прекрасно. Ну, це чудово. Хто за, підніміть руки, щоб чули питання. Просто не всі почули запитання, напевно. Хто підтримує з вас, шановні глядачі, вступ України до НАТО? Ну, якраз ми і бачимо, більше 50%. Хтось не почув, напевно, запитання. Навіть 60%, або 70% всі вже. Да, дякуємо дуже. Це от реальна соціологія того, чи правильний зараз це напрямок. Розуміло, що відчувати себе в безпеці в Україні єдиний шлях для цього – це вступ в НАТО. Зараз в нас немає інших варіантів. І ми повинні боротися, робити все. Армія повинна бути сильною, повинні боротися з корупцією. Але це рішення, в першу чергу, буде, тому що це... політичний, в першу чергу, політичний та союз, такі політична організація, яка в тому числі і на політичних всіх ознаках вона приймає чи не приймає рішення. Тому треба з цим теж працювати. І Олександр, те, про що ми зараз це змогли, як фракція і партія, говоримо, засудити, а відповідає. Ви демократичні вислови засудили. Дивіться, я відповів на це питання. Які реформи ви можете зробити? Що ви здатні зробити? Ви не можете політично дати оцінку. Ні, а ви засудили Києву, ви засудили Києву, ви Києву засудили за всі його висловлювання в стінах Верховної Ради. У мене до вас питання. Де заява фракції ОПЗЖ, партії ОПЗЖ про вашого члена партії Києву? Ви теж виправдовуєте заяви Потураєва, так? Я не виправдовую заяву Потураєва, але щоб з когось спитати... Треба спочатку спитати себе. Я запитую про конкретну заяву, яка була позавчора у партії влади. Це проблема партії влади. Які саме заяви Києва вас так хвилюють? Я не знаю, про що ви говорите. Та будь ласка, про те, щоб він боронить Україну від нашестя гомосексуалістів, він це включає, це його пряма мова. І він це включається в «Росія-1» і робить сесійної зали Верховної Ради. Де заява ОПЗЖ? А Києва і Потураєва, який стосунок мають до НАТО? Все, вибачте. Олексію, вибачте, будь ласка. Дякую, колеги, за емоцію дуже, але ні, це не тема сьогоднішньої нашої програми. Я дуже перепрошую, пане Юрію. Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка. Дякую, все, брей, дякую дуже. Дякую вам, пані, вся політика, дякую, дякую. Далі по темі. І ремарка по темі. У нас абсолютно більшість депутатів заявили про те, що такі висловлення колеги не припустимі для
парламенту. Крапка. По-друге, пан Потураєв одразу вибачився. Де рішення фракції? Депутатів величезна кількість заявила. Де заява голови держави? Заявив одразу з трибуни, що він вибачився. Я витратив дві хвилини свого часу, щоб перебити народних депутатів. Пане Качура, будь ласка, це не тема нашої програми. Говоримо про НАТО. Все, стоп, про НАТО. НАТО, друзі, НАТО. Зробимо конкретну тему про Потураєва. Ні, ні. Знову до фактів. Було подання. Давайте про НАТО поговоримо, друзі. Я зараз попрошу вивести тему на екран, якщо ви забули. Комітет регламентний зробить рішення. Все, крапка, почули. Дякую дуже. Все. Ви самі усуваєтесь. Пане Юрію. Дякую. Дякую дуже. Робити інше. Все, все почули. Дякую дуже. Пан Корольчук сидить без слова. Вибачте, будь ласка. Давайте у вас. Давайте, пане Корольчук, у вас запитаємо, як ви, як не політик. Та не то, що як не політик. Ви знаєте, що енергетичні різні проекти. Чому політично ми не готові до вступу НАТО? Це моє питання. Що газопроводи, нафтопроводи, навколо них завжди стоїть ключове питання, часто в якій, скажімо так, військово-політичній сфері знаходиться та країна, через яку проходять газопровід, нафтопровід. І тому я, наприклад, цікавився питанням НАТО. І мене не до вас, якби, докір, чи що. Цікаво було б мати просто не теоретичне, а практичне дослідження. Не представлення різних там пейперів, презентейшн. Люди сидять, там в них очі квадратні зараз. Це так люблять зараз назвати красиві такі там 50-100 сторінок, там де просто описують, от як ви зараз всі говорите тут, як ми кудись красиво прийдемо. Куди? А у вас і нема розуміння, куди ви йдете. НАТО після 91-го року, це через призму енергетики, я вам скажу, воно поступово вмирає. І зараз воно фактично вже вважається от серед країн, серед бізнесу, добре, скажімо так, серед економічного середовища. Воно вважається, ну, скажімо, структурою, яка ніякої ефективності не дає. Я, звичайно, не буду сперечатися. Економіки, що за абсурд? Ну, ви ж самі тільки що розказували, що там економічний ріст в країнах, соціальне значення. Я сказав про верховенство права, я сказав про демократію. Що при чому тут бізнес не вважає НАТО? Життя також. Фабрика по виробництву макарон вважає НАТО неприйнятною? Чи що? Що ви не знали? Ми ж серйозна дискусія, якийсь серйозний канал. Так от. Ви, якщо хотіли би, наприклад, ви би, можливо, з собою привели би людину, яка би представила би позицію історії НАТО і як воно розвивається. Бо ви зараз апелюєте до того, чому Україну повинні туди прийняти, дійсно. Цікаві думки, звичайно, чути, так, як і ви кажете. Ну, дійсно, об'єктивних факторів, чому це має відбутись, просто через те, от як пан Железняк каже, я вірю просто. Чому? На основі чого? А в нас в Конституції бездохи написано. Та нема питань в Конституції, я знаю. А Конституція це. України, Конституція я такий 25 написано, років що земля зараз належить буде, народу. Що ви прийняли? Що ті люди, які зараз проголосували? Скажіть, хто за продаж землі? Цікаво, скільки там піднімуть людей? Ну, я не ініціюю. А кого це ви питаєте? Давайте ще про Потураєва згадаємо. При чому тут одне до одного, вибачте? Я зі сторони подивився просто на питання. Мене пан Юрій Бібік так запитав. Треба переходити на тему Києва. Треба забути на нього. Перейдете, нема питань. У вас там в Верховній Раді достатньо. А яка країна, вона... Про енергетику. Ні, зачекайте. Шановний пан експерт, а можна, яка країна... От економічно, ви говорите, неприваблива, да? Сполучені Штати, Німеччина, Італія, Бельгія, Канада, ну це члени НАТО. От у яких з цих країн є економічні проблеми, що у нас вже НАТО занепадає? Вмирає, і тому Україна, вмирає, ну я вже якщо, ні, можливо, помилився, проблеми. Колега. Я не сказав про і що, нам не проблеми. Треба туди ну, якось от входити і не треба вірити. Я вам скажу, от лунало сьогодні декілька разів про Албанію, да? Та давайте змогу дамо відповісти. Знаєте, який рівень ВВП на душу населення у Албанії? 5600. Рівень ВВП населення на душу населення в Україні? 3600. Тому Албанія в НАТО, а ми не в НАТО. Це дуже проста відповідь. І коли ми говоримо про економіку, в Албанії, яке кредитне навантаження? Ніхто, я не хочу, щоб чомусь дали... погано в країнах НАТО не живе. Так, і зарплата там вищі. Пане Ярославе, почули. І середня пенсія там вищі. Тому, ну, давайте не будемо маніпулювати. Ви спекулюєте також. От я зі сторони сижу, я кажу, мені було цікаво і мені було потрібно вивчити питання військових союзів, так? Країни, які брали участь в різних енергетичних проєктах, в тому числі і в Азії, наприклад, розумієте, і Північна Америка. Це цікаво, насправді. Так от я вам з точки зору бізнесу кажу, нікого це не цікавить в плані НАТО якраз. Вони вважаються мертвою організацією, яка не сприяє вирішенню питання. Після того, добре, російським бізнесом, як США використала НАТО в своїх
конкретних політичних і економічних цілях в Іраку, в Афганістані також. І другий раз в Іраку вже. Все. Так, питання в мене до вас. Ким вважається? Я щось не чув заяв Wall Street, найбільші корпорації світу. Ви проти НАТО. Де вони? Я не претендую на істину. Я вам сказав, якби тут була присутня людина, яка хоча б теоретично займається от питанням НАТО, не просто з точки зору політики, так. Нема питань, я політичні ваші заяви всі почув, абсолютно, цікаво. Так, а з якої ми точки зі сторони зору? Практичної всі займаємося. Які у вас питання про НАТО? Запитайте. Практично. Ви жодного разу не навели дійсно аргумент. От вас ведучий питає, каже, так що нам ще треба зробити? Що? Ну скажіть. Ми ніхто нічого не сказав. Яку реформу треба зробити? Я сподіваюся, що ви скажете одразу після реклами. Зараз йдемо дуже швидко на рекламу і повертаємось також миттєво. Залишайтесь з нами, друзі. Дякую.